За високі бали гідна винагорода. Випускникам, які найкраще здали ЗНО, вручили по 10 тисяч гривень. Загалом 7 учнів з Коломийщини, Тлумаччини, Тисменичини та Городенківщини отримали гроші на власні потреби від соціального кооперативу «Файні Ябка». Цей проект працює в Обертині. Саме туди і запросили кращих випускників шкіл, щоб вручити гроші та заодно показати відмінникам навчання, як працюють «Файні Ябка». Коломиянка Аліна Воробчук – випускниця 4-ї школи. Дівчина – одна із тих, у кого найкращі результати ЗНО у місті. За гідні знання отримала 10 тисяч гривень. Це такий стимул працювати, напевно, для кожного, я думаю. Учениця Товмачицької школи мріє про медичну кар'єру. Констанція Опаєці з можливих 800 балів на ЗНО набрала 769,5. За наполегливу працю дівчина теж отримала премію. Несподіванка і здивування. І я думала спочатку, що мене обманюють. А потім, коли вже зрозуміла, що мені дали сертифікат, радість. Каже, за чесно зароблені купить для себе нову техніку. Планшет. Банальна мрія. А от Христина Гарелюк вирішила свої 10 тисяч витратити на освіту. На вивчення англійської мови. Це дуже хороша можливість самореалізуватися, тому що це мої гроші, не гроші батьків. І я можу витрати їх на свої потреби. Здобутками доньки, випускниці Обертинського ліцею, дуже пишаються батьки. Велике значення має те, що моя дитина з сільської школи змогла показати гарний результат. Загалом 7 учнів з Коломийщини, Тлумаччини, Городенківщини та Тисменичини отримали фінансову подяку за знання від соціального кооперативу «Файні Ябка». Богдан Станіславський, ініціатор соціального кооперативу «Файні Ябка», розповідає, разом із півсотнею людей інвестували кошти у розвиток файних ябок, щоб розвивати кооперативний рух. Його ідея є купляти овочі, фрукти у населення малими кількостями, щоб показати, що можна заробляти гроші тут. Хто дбає про свій сад, його можна почистити, підживити. Хто має більше коштів, може посадити новий сад. «Файні Ябка» запрацювали у Обертині, що на Тлумаччині, минулоріч у серпні. Усі кошти, які заробляє комерційна фірма, спрямовують у громадську організацію «Файні Ябка», яка використовує їх для соціальних проєктів. Одним із них і є «Я будую країну», коли кращі учні мають нагоду своїми знаннями заробити перші кошти – 10 тисяч гривень за вдалий підсумок зовнішнього незалежного оцінювання. Закінчуючи 11 клас, вже отримали якусь винагороду за те, що вони гарно вчилися. Ініціатор соціального кооперативу «Файні Ябка» продовжує, зібралися, щоб не лише вручити учням премії, а ще й познайомитися із талановитою молоддю та показати їм, як працює підприємство «Файні Ябка». Технологиня Леся Зорій каже, кооператив виготовляє сухофрукти та консервації тільки цьогоріч. Заморозили, висушили і законсервували більше 12 тонн вишень. Реалізуємо в піцерії, в ресторани, в Франківщині і в Тернопіль. Підвезли на Волинь. Того року заготовляли і сливку, яблука, груша, шипшина, калина, горобина червона. В'ялені помідори були. Ознайомився із роботою підприємства і депутат Верховної Ради Олег Березюк. Ще привітав кращих учнів Прикарпаття із отриманням премії від «Файних Ябок». Той проект, я переконаний, що він унікальний. Бо це не просто нагорода і не просто премія за працю. Це робить соціальне підприємство, яке не має власника. Власником є люди, які сюди здають свою продукцію і отримують за це кошти, підтримуючи один одного. І ці люди вирішили підтримати знання дітей. Вони вклали в своє майбутнє. Оце унікальна ситуація. До слова, «Файні Ябка» підготували ще премії, але цього разу для студентів університету імені Василя Стефаника – $1000. 500 американських зелених вручать студенту чи студентці, яким вдасться набрати найбільше балів при поступленні, а іншу половину винагороди віддадуть кращим студенту чи студентці по закінченні першого семестру. «Файні Ябка»! З Обертина, що на Тлумаччині, Марина Максимів, Андрій Гарещук, події НТК.